Як по маслу. Так починається сесія. Депутати демонструють одностайність. Всі голосують за встановлення надбавки за вислугу міському голові. Тепер він отримуватиме на 800 гривень більше. У цьому голосуванні сам мер участі не бере через конфлікт інтересів. Передбачено законом депутатське голосування, воно є формальним. Бійцям-добровольцям надали статусу учасників бойових дій. Серед міських рад Хмельницька першою ухвалила таке рішення. Хмельницька міська рада, місто Хмельницький, перший на Україні, прийняли таке рішення, яке гарантує іменно визнання соціального статусу, а не звичайну червону корочку, яка просто буде гріти серце. Без змін лишили і рішення щодо часових обмежень продажу алкоголю. Тож у хмельницьких торговельних закладах, як і раніше, не продаватимуть спиртне від 22-ї вечора до 11-ї ранку. Ба більше, встановлять там камеру відеоспостереження. Розбрат починається у питаннях, що стосуються оренди, суборенди та передачі в безоплатне користування нежитлових приміщень. Керівнику одному з місцевих благодійних фондів деякі депутати закидають ймовірний сепаратизм. А все тому, що інша користувачка Фейсбук відзначила його на фото, де є георгіївська стрічка. Але згодом обранці таки визнають – публікації в соцмережі нічого не доводять. Натомість нецільове використання таких приміщень – привід для непродовження угоди. Коли була проведена інвентаризація комунального майна, з'ясувалося, що дуже багато благодійних фондів, взявши приміщення в безоплатне користування, віддають його для юридичних послуг платних, для розміщення політичних партій, наприклад. І, відповідно, бюджет суттєво не доотримує, а отримує той, хто взяв це приміщення в безоплатне користування. А ще відтепер Хмельницький ярмаркуватиме та фестивалитиме по-новому, за одними для всіх організаторів правилами. Заявка за 10 днів, чітко зазначена мета, місце і приблизна кількість учасників. Що для цього потрібно залучити? Можливо, якісь додаткові служби, можливо, якесь перекриття вулиць, можливо, якісь... Ось для чого це все потрібно. На сьогоднішній день нам немає чим, до сьогоднішнього дня нам не було чим керуватись, щоб проводити такі заходи. Для цього було саме розроблено це положення. В управлінні торгівлі переконують, після затвердження правил кількість бажаючих влаштовувати фестивалі та ярмарки у Хмельницькому аж ніяк не зменшиться. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.